Трохи більше 40 років тому на Миколаївщині почали будувати атомну станцію, а поруч з нею – місто атомників – Южноукраїнськ. В усіх джерелах, які пишуть про цю подію, зазначено, що Южноукраїнськ побудували на околиці села Костянтинівка Арбузинського району. Та минуло 40 років, і тепер вже Костянтинівка стала околицею міста. Долі цих двох населених пунктів щільно переплелися. Більшість костянтинівців працюють або в Южноукраїнську, або на самій атомній станції. Користуються міською лікарнею, частина дітей навчається в міських школах. У містян же в Костянтинівці живуть родичі і знаходяться дачі. Та й межі між містом і селищем фактично немає. Тож, коли 2 роки тому в Україні почалася децентралізація і постало питання про створення об'єднаної територіальної громади, костянтинівці вирішили, якщо й об'єднуватись, то з Южноукраїнськом, адже воно і так вже фактично разом. Та раптом в місті їм сказали: «Ви нам не потрібні». Чому міський голова Южноукраїнська не хоче створювати об'єднану територіальну громаду? Як і чому це рішення вплинуло на долю ще кількох населених пунктів? І чи буде створена територіальна громада, яка об'єднає усю 30-кілометрову зону навколо атомної станції? Про це сьогодні у програмі. Ця звичайна, на перший погляд, вулиця насправді розділяє місто Южноукраїнськ і селище Костянтинівку. Ось тут закінчуються сільські городи, а просто через дорогу вже стоять міські багатоповерхівки. Хто не місцевий, відразу і не зрозуміє, де закінчується селище і починається місто. Та ще 42 роки тому всі ці землі належали Костянтинівській сільській раді, як і земля, на якій зараз розташована Южноукраїнська атомна електростанція. Тоді, у 1975 році, костянтинівці поділилися своєю територією заради розвитку атомної енергетики і будівництва житла для будівельників та працівників станції. Новий населений пункт спочатку навіть називався Костянтинівка-2 і лише у 1987 році отримав статус міста і нову назву – Южноукраїнськ. Якщо виходити з історичних, природних, етнічних, культурних, з точки зору трудової міграції, з точки зору знаходження роботи мешканців навколишніх сіл навколо міста Южноукраїнська, то це давно вже єдине ціле. І дійсно, майже 90% дорослого населення Костянтинівки зараз працює в Южноукраїнську та на атомній станції. Як колись місто скористалося землями селища, тепер воно користується податками, які сплачують селяни, працюючи в місті. Ідея стати єдиним цілим назрівала давно, але не мала законного підґрунтя. Та нова реформа з децентралізації надихнула селян на об'єднання з містом. Костянтинівська селищна рада ще у 2015 році ініціювала створення об'єднаної територіальної громади з центром в Южноукраїнську. Дійсно, перспективному плану формування громад Миколаївської області, який був прийнятий первинний план у 2015 році, в червні місяці, Южноукраїнськ, Костянтинівка – це єдине ціле. Влітку 2015 року почалися перемовини і нібито було досягнено порозуміння. Костянтинівці провели громадські слухання. Майже одноголосно селяни висловились за об'єднання. Це на сьогоднішній день перелік документів, які на сьогоднішній день свідчать про бажання жителів Костянтинівці доприєднатися до міста Южноукраїнськ. Значить, якщо перелистати цей перелік із документів, протоколи з особистими підписами жителів на сьогоднішній день, є звіт, який був направлений після всієї проведеної роботи до Южноукраїнської громади, і надані всі копії документів. Можна, якщо говорити в абсолютних цифрах, то це по селищу Костянтинівку було прийняло участь 427 жителів. Було проведено в Костянтинівці 6 сходок. І з даною пропозицією підтримало 98% жителів Костянтинівці. В Южноукраїнську теж провели громадське опитування. І більшість містян теж підтримала цю ідею. Воно провело на той час на краще опитування в Україні. Я просто цікавився постійно цим питанням. Те, що говорить, що охоплено дуже малий прошарок населення, це не відповідає дійсності. Насправді охоплено майже було все населення міста Южноукраїнська, і десь 68 або 70% населення висловили стосовно того, що слід об'єднатися з континентом. Да це давно вже єдине ціле, це кластер єдиний.
Костянтинівській селищній раді тоді вже навіть отримали висновок обласної державної адміністрації про те, що всі дії по об'єднанню громади були виконані з дотриманням законів та Конституції України. А депутати Южноукраїнської міської ради вже підготували проєкт рішення про об'єднання громад Южноукраїнська та Костянтинівки. Є рішення громади Костянтинівської, ініціюванням об об'єднанні громади, потім рішення робочої комісії, потім рішення у нас є для згоди добровільного і територіальної громади, об'єднання територіальної громади. Ну і є рішення, яке вже прийнято було Южноукраїнською громадою. Потім на цих основання цих усіх процедур ми звернулися в обласну раду і отримали висновок на об'єднання громад. До створення громади залишалося лише кілька кроків – рішення Южноукраїнської сесії та подання документів до Центральної виборчої комісії про призначення виборів. Але раптом Южноукраїнськ включив задніх і відмовився від створення ОТГ. Звісно, бідно. Цей город Южноукраїнськ построєний на землі цього села. Атомна електростанція построєна на землі цього села. В такій зміні курсу костянтинівці звинувачують нового міського голову Южноукраїнська Віктора Параконного. Його обрання на посаду відбулося якраз восени 2015 року, вже після того, як обидві громади пройшли весь цей шлях. Ми прийняли рішення, Костянтинівська селищна рада прийняла рішення, а в Южноукраїнські вийшло, що були перевибори і вибрали Віктора Кириловича Параконного. Він теж йшов з цим, як то кажуть, по цим лозунгом на об'єднання. Але коли вже останню треба було винести рішення сесії на об'єднання Южноукраїнській громаді, він відмовився і, як то кажуть, включив задню. Я з ним зустрівся, чисто на прийом до нього записався, зустрівся, він говорить, нам не потрібно село це. Голова Южноукраїнська і не заперечує, що не вважає об'єднання доцільним. Мовляв, у міста надто багато проблем, а від приєднання селища їм ніякої користі. Говорить, коли обговорювали об'єднання, обіцяли, що сільські території додадуть землі на нужди міста, а тепер, мовляв, з'ясувалося, що вільної землі немає. Послухайте, так пише закон економічне підґрунтя. Де техніко-економічне обґрунтування? Я звернувся в обласну державну адміністрацію. Про що балакали людям? Землю дамо, землі нема, кадастр. Дав, землі нема. Чого об'єднуватись? До того ж, міський голова Южноукраїнська наполягає, рішення про об'єднання приймалися з порушенням процедури. Передо мною ось лежить акт висновок дослідження дотримання вимог закону України про добровільне об'єднання територіальних громад при проходженні процедури об'єднання громад СМТ Костянтинівське, село Буцьке та Южноукраїнське 06.09.16 року. Так? Це вересень. Працювала комісія. Встановлено низку порушень. Ось вони тут всі відмічені. Так? І є висновок. В ході дослідження групою спеціалістів вивчалися документи, що формувалися у ході процедури підготовки до добровільного об'єднання територіальних громад. У зазначених документах відсутня інформація щодо проведення дослідження в різних напрямках життєдіяльності та розвитку міста Южноукраїнське, Костянтинівське, Бухське, вплив об'єднання на перспективу подальшого соціально-економічного розвитку цих населених пунктів та об'єднані територіальні громади в цілому. Очільник міста каже, була порушена тривалість процедури обговорення щодо об'єднання. Замість прописаних законом 175 днів, все відбулося протягом тижня. Та й результати опитування містян Віктор Параконний теж спростовує. Тому в минулому році тут провели нове дослідження громадської думки. По місту стояли намети, де можна було залишити свій підпис. Також городяни заповнювали ось такі талончики. Щоправда, ніяких офіційно оформлених протоколів з результатами такого дослідження нам так і не показали. Але голова переконує, більшість южноукраїнців проти об'єднання з Костянтинівкою. Опитано з сім'ями понад 10 тисяч мешканців. Пам'ятки заповнені.
92% мешканців Южноукраїнська проти об'єднання громад. Крапка. Якщо велике місто не хоче ні з ким об'єднуватись, будь ласка, скажіть, це як я можу нав'язати це об'єднання? Втім, в Центрі розвитку місцевого самоврядування, де уважно стежить за усіма децентралізаційними процесами в області, кажуть, таке повторне опитування взагалі не має законного підґрунтя. Це обговорення на обговорення накладається. Розумієте, в чому справа? Якщо то опитування було в процесі, якщо воно було в тій пулі обоймі, тих заходів, які йшли в об'єднання, до об'єднання, крокували до об'єднання, то в зв'язку з чим це опитування, я просто не знаю. Це особиста ініціатива, можливо, якоїсь частини депутатського корпусу. Ну, я, знову ж таки, це не коментую. Я говорю про процес. Є процес, є висновок обласної державної адміністрації, що в цьому процесі дотримані закони і Конституції України. Це висновок на сьогодні чинний. Є в Україні Конституція України, якої треба дотримуватись. Якщо шановний депутатський корпус і шановний голова міста Южноукраїнська в судовому порядку оскаржить висновок обласної державної адміністрації щодо відповідності цієї процедури законом України і Конституції України, тоді можна розмовляти про інші чинники. Допоки це не відбулось, можна говорити про те, що зараз треба діяти і можна діяти, і закон це дозволяє, відповідно до 19 статті Конституції. І говорити про те, що залишилось за Южноукраїнським тільки один невеликий крок – затвердити той проєкт рішення, який вже прийнятий був у 2015 році. Ми вирішили самі запитати мешканців Южноукраїнська, що вони думають про об'єднання з Костянтинівкою. І жоден з них не висловився проти. Я вважаю, що Костянтинівка повинна приєднатися до Южноукраїнської. Чому? Ну, щоб з містом в місті були. Ті ж самі умови були, як і в місті. Ми знайомі. Це більше теж устраивало, щоб Ворисполком прийшли і сказали, щоб типу, об'єднили. Тому що там нема лікарні, скоро туди не їздить. І все остальное. Там же теж люди живуть. Так би отак. То ми теж за, щоб об'єднали. Мені кажется, що більшість за. От мені щось таке, да. Ну там ж, наверное, даже родственники, ну, родители. Ну, із город їздиш, да. На плавні, всі там гасяться, всі відпочивають. Ну, то есть нормально. Ми за, щоб об'єднати. На землях построєн город Константиновки. Треба присоединить Константиновку і Бугське. Я підписав, да. Щоб присоединили Константиновку і Бугське к городу. Притом раніше ще було, це вже було рішено, присоединення. Ну, зараз переконані, що то проти цього, не знаю чому. Після того, як Южноукраїнськ відмовив в об'єднанні Костянтинівці, там вирішили піти іншим шляхом і створити власну громаду з іншими сусідами. Зокрема, селом Богданівка. Воно розташовано від Костянтинівці на відстані лише кілька сотень метрів, але за річкою. І знову почалися проблеми. Цей паром поєднує маленьке село Богданівка з містом Южноукраїнськ та Костянтинівкою. Ось так щодня богданівці добираються до благ цивілізації. Кажуть, це єдиний такий паром в Україні. Заїжджаємо на нього своєю автівкою і ми. Річка тут завширшки менш ніж 200 метрів. І богданівці, так як і костянтинівці, і працюють Южноукраїнською, користуються його соціальною сферою. І теж запропонували місто об'єднатись, та їм там відразу відмовили. В першу чергу через те, що їх розділяє ріка. У Богданівки є інтерес, вони сюди приїздили. Я їм пояснив, що, будь ласка, нема у нас сьогодні моста між нами, да? Де б була комунікація, яка потрібна для адмінтерреформи. Тоді богданівський сільський голова запропонував об'єднання Костянтинівці. Там з цією пропозицією погодились. Але раптом сама ж Богданівська сільська рада передумала. І прийняла рішення створити громаду з іншим селом – Прибужжям. Нібито керуючись волевиявленням самих мешканців Богданівки та інших сіл, що входять до цієї сільради. Тут і справді провели громадські слухання. На них за об'єднання з Прибужжям висловилося майже в два рази більше селян, ніж за об'єднання з Костянтинівкою. Було проведені громадські обговорення в місячний термін.
Більшість людей, які прийшли, явка людей составила 16,7. Більшість людей підтримали пропозицію до Прибужжя. Чого до Прибужжя? В зв'язку з тим, що немає у нас сполучення з Костянтинівкою, містом Южноукраїнським. Та самі селяни тепер кажуть, їх обманули. Мовляв, людей запросили просто на обговорення, не попередивши, що буде голосування і що його результати винесуть на розгляд сесії. От ми чого ми проти? Чого люди всі проти? Тому що ми вважаємо, що це неправильно, незаконно. Треба було провести опитування, обговорення по вулицях, пригласити людей, зробити нормальну сходку села, голосування таке, як воно должно бути голосування, а не те, що ми там на бумажках люди порозписувалися, навіть не знали, за що вони розписуються. Люди не знали, що це стане ключовим голосуванням при голосуванні депутатів на сільській раді. Ми не знали цього. Селяни впевнені, на їхнього голову тиснуть фермери і місцеві підприємці. А ще районна влада, яка не хоче, аби через децентралізацію змінилися межі району. Адже Богданівка знаходиться в Доманівському районі, а Костянтинівка вже в Арбузинському. Чого два десятка фермерів рішають долю всього села? Чого? Нехай люди рішають долю свого села. З Богдановкою не склалася громада, тому що там фермера більш мають теж вліяння на голову селищної ради. Він самостійно нічого не рішає. Він сьогодні під влиянням фермерів. Вони його поставили. Від такого свавілля сільської ради у людей увірвався терпець. Зібрали сходку, вимагають пояснень. Об'ясніть, будь ласка, яка нам вигода до того, що ми йдемо до Прибужжя? А немає ніякої. Ніякої немає. Як це, яка вигода? Ми самі можемо ми самі хочемо бути. А як є село на дві сторони річки? Ова знає відповідальність. Та не треба на тим циклитися. Один вибіг, другий вибіг і все. Щоб було підписано. Тоді, попадає коли була... в район, сьогодні наші райони спроможні, їхня громада Доманівщини. Ми ж теж до Арбузинки не хочемо, ти ж знаєш. Так само і ви не хочете, і ми не хочемо. І не попадемо в Арбузинку. По перспективному плану. Є перспективний план, затверджений. Є, да. Облдержадміністрацією. Тут затверджено, що створено три громади. Мостовська, Доманівська і Маринівська. А Богдановка входить до Доманівщини. А як це вона може дійти до Доманівщини, коли до 20-кілометрової зони повинно об'єднуватися? Як воно може? Зверніться в адміністрацію, в район. Вам закон покажуть. Почитай! Та найцікавіше, що у Прибужжі, куди тянуть богданівців, люди теж не хочуть об'єднуватись з Богданівкою. Там селяни прагнуть приєднатися до вже існуючої Олександрівської громади. По-перше, у нас близькість. До Доманівки 24 кілометри, до Олександрівки у нас лише 12. По-друге, якщо там є такі установи, наприклад, як пожежна частина, є медичний заклад, куди наші люди приїжджають до амбулаторії саме Олександрівської, можуть, там є койко-місця, де вони отримують медичні, саме люди з Прибужжя приїжджають до Олександрівки, тому що нам Доманівку буде далі. Діти старших класів навчаються теж в Олександрівській школі. Комунальне господарство надає Прибузькій сільській раді свої послуги, хоч в Прибужжі є своє комунальне господарство. Музична школа. Діти з Прибузької сільської ради відвідують даний заклад саме в Олександрівській територіальній громаді. Працюють у нас також люди в медичній сфері, в даній сільській раді, в кар'єрах, на заводах. Богданівки на сьогоднішній день у нас нема таких зв'язків. Є спільна межа, звичайно, по землях, але транспортного сполучення, асфальтованого покриття немає. Грунтова дорога, яка на сьогоднішній день в аварійному стані. Рік тому люди тут створили ініціативну групу і провели громадське опитування, на якому більшість висловилась за приєднання до Олександрівської громади. Більшість жителів села, а саме 620 людей, виявили бажання приєднатися до Олександрівської територіальної громади. 126 виявили до Доманівської. Запросили навіть експертів, які погоджуються, що таке об'єднання цілком обґрунтоване. Попри те, що теж змінює межі Доманівського району, адже тут схожа ситуація. Прибужжя знаходиться на Доманівщині, а Олександрівка вже Вознесенський район. Моя суб'єктивна точка зору, що все ж таки потужна була б громада з центром в Олександрівці.
Але прибузькі депутати навіть не розглянули цю пропозицію. І без будь-якого обговорення з селянами на останній сесії більшістю голосів вирішили об'єднатись з Богданівкою. В селі обговорення про Богданівку взагалі не було. А сесія сказали, я скажу дословно, як сказали наші депутати, що таке люди, вони що понімають, вони не понімають нічого, нам треба самим рішати, бо ми відповідаємо за це. Нас не почули. Звернулися в районну раду, в адміністрацію, звернулися в районну прокуратуру з листами, що у нас відбуваються незаконні дії, а саме депутати не виконують свої посадові обов'язки, не вивчили думку громаду, не провели роботу, а саме вуличні опитування людей. Проголосували, не взявши нашу думку до уваги, на що отримали письмові листи від прокуратури, адміністрації районної ради, що дані організації не мають важелі впливу на рішення голови та рішення депутатів сільської ради. Люди у розпачі, не знають, як далі боротися з таким свавіллям. А от у Богданівці вже зібрали майже 600 підписів під вимогою до місцевих депутатів скасувати їхнє рішення сесії про об'єднання з Прибужжям. На сьогоднішній день головне питання – це відмінити рішення. Ми зібрали в порядку громадської ініціативи 562 підписи, подали звернення, ось воно абсолютно правильно оформлене, абсолютно, воно не суперечить законодавству. Ми звернулися на підставі статті 19 закону про звернення, яка передбачає можливість скасування радою свого рішення. Ось такі 600 підписів у нас є, 562, і ще потім люди ще доносили. Тобто вони також оформлені правильно, є адреса, є підпис кожного. Але голова не погоджується. Каже, якщо хочуть, можуть звертатися до суду. І зараз ви нічого відміняти не будете? Ні. А що ми маємо відміняти? Більшинство було громадське обговорення. Я вам ще скажу, і ще є люди, які бажають приєднатися до Доманівщини. Ще так само люди мають зібратися. Це вже ваша нова пісня. Люди кажуть, не хочуть до Прибужжя, бо відстань від Богданівки до Костянтинівки хоча й через ріку, але менше за кілометр. А от до Прибужжя 26. До того ж, прямої дороги з твердим покриттям між селами немає. Тож, щоб дістатися з Богданівки до Прибужжя, треба їхати або через Доманівку, а це вже майже 60 кілометрів навкруги, або через Южноукраїнськ та Олександрівку, а це знову ж таки паромна переправа і майже 30 кілометрів шляху. Експерти ж з децентралізації кажуть, якщо раніше відсутність твердого сполучення між населеними пунктами згідно методики децентралізації дійсно ставала на заваді їхньому об'єднанню, то зараз вже готові переглянути ці норми. І цілком можливо, що невдовзі відсутність мосту не буде перешкодою на цьому шляху. Була нарада, Мінрегіон, пан Шаршов приймав участь в цій нараді. Ревізія відбувається по відношенню до методики формування спроможних громад. Вже видається, можливо, з розривами, можливі, скажімо так, з білими плямами, можливе об'єднання територіальних громад. Навіть це питання зараз розглядається. Можливо, зараз, завтра буде розглянуте питання, що в перспективі буде міст, якщо в перспективі буде міст, або такий добрий паром, відремонтований паром, да, то, можливо, можна буде. Це треба питання піднімати. Треба ініціювати, а далі запитувати Мінрегіон, далі запитувати пана Ткачука, пана Гановщика, наших найкращих фахівців, що вони скажуть сюди. А ініціювати можна, і це треба буде. А тим часом в Костянтинівській селищній раді почали розробляти проєкт створення об'єднаної територіальної громади, в яку б увійшли населені пункти усієї 30-кілометрової зони навколо атомної електростанції. Костянтинівський голова впевнений, якби це вдалося, це могла би бути найпотужніша громада в Україні. Адже щороку Южноукраїнська АЕС сплачує на розвиток 30-кілометрової зони спостереження 1% від виробленої енергії, а це мільйони гривень. Та до цього часу села не бачили з цих виплат жодної копійки, бо ті надходили до районних рад, які розпоряджалися ними на свій розсуд. Якщо ж буде створена ОТГ, ці кошти будуть напряму надходити до її бюджету. Наш проєкт, який ми сьогодні розробляємо, і розробили практично не 100%, але вони б не розвіювалися по районах, так як до цього вони розвіювалися. Вони б прийшли всі ці кошти в громаду. Тут впевнені, якщо створять громаду, зможуть і міст побудувати. І власних грошей вистачить, та й атомники обіцяють допомогти. І забито, наскільки я знаю, на як
на слідуючий рік заб'ють фінанси на цей міст. Це будуще. Попри рішення місцевих депутатів, селяни налаштовані не здаватися. Богданівці вже готують документи до суду, аби все ж таки скасувати рішення сільради про об'єднання з Прибужжям. І вимагатимуть від сільського голови провести нові громадські обговорення. Прибужани теж налаштовані вимагати від своїх депутатів провести нові громадські опитування щодо децентралізації з дотриманням усіх норм, які передбачені законом. Люди впевнені, вони мають повне право самостійно вирішувати долю їхніх сіл, адже головна мета децентралізації – надати владу громадам, а громада складається з кожного з них.